цими вихідними на автодорозі до Мавнового Ковель Чернівці поблизу села Шляхтинці водій автомобіля Volkswagen, виконуючи манеру розвороту, не пропустив автомобіль Део, який після цього автомобіль Део, мається на увазі, зіткнувся з автомобілем Рено. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Део отримав тілесні ушкодження. У суботу, 26 січня, на вулиці Руській у Тернополі близько 11 години 30 хвилин неповнолітнього хлопця збив тролейбус. Працівники ДАІ закликають і водіїв, і пішоходів бути обережними. Автоінспекція Тернопільщини закликає водіїв, а також пішоходів чітко і нехильно дотримуватись правил дорожнього руху. Водіям це в першу чергу звертати увагу на дорожнє покриття. Може бути сніговий накат, і водій невчасно може зупинити свій транспортний засіб. Потрібно дотримуватись дистанції, звертати увагу на пішоходів, які можуть раптово вибігти на проїзну частину. До пішоходів хотілося б звернутися, щоб вони перед тим, як вийти на проїзну частину, навіть якщо це буде і пішохідний перехід, також дивитись, чи водії зупинили транспортні засоби. У січні на дорогах Тернопільщини трапилось 14 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула, 21 травмувалась.